Доброго дня, шановне журі. Мене звати Костильов Роман. Я вихованець гуртка Донецького обласного еколого-натуристичного центру. Я представляю вам свій проєкт «Ефективність використання дерев'яної тирси у якості сорбента для очистки стічних вод». Яка у нас існує проблема? Очищення стічних вод від іонів важких металів є однією з проблем, що стоять перед підприємствами, виробничий цикл яких передбачає утворення таких стоків. Найбільш гостре це завдання стоїть перед промисловими об'єктами, що мають гальванічне виробництво. Для очищення стічних вод від іонів важких металів застосовують різні методи очищення – хімічні, фізико-хімічні, біологічні. Найбільше поширення нині на практиці набули реагентні та електрохімічні способи очищення. Дані способи очищення характеризуються рядом переваг. Здатність очищати воду різноманітного хімічного складу, високою ефективністю очищення, можливості очищати великі обсяги води та інше. Однак, незважаючи на переваги даних методів, очищення такі води не завжди відповідають технологічним вимогам і не можуть бути повернені виробництву. Метою роботи є отримання та дослідження властивості нових сорбентів, які виготовляються з доступних природних матеріалів. Об'єктом досліджень виступала тирса – відходи виробництва, отримані на одному з деревопереробних підприємств нашої країни, а також тирсу, яка зазнала хімічної і термічної обробки. Дослідження абсорбційних властивостей вхідної і модифікованої тирси здійснювалося на модельних стічних водах, що містять іони заліза або цинку. Вибір робочих вхідних концентрацій іонів важких металів у пробах обумовлений вмістом металів, які знаходяться в промивних стічних водах гальванічних виробництв при нанесенні цинкового покриття на деталі. Визначення абсорбційної ємності матеріалів проводили в статистичних умовах під час взаємодії фаз, що дорівнювало 2 годинам. У розчині після видалення сорбенту визначали вміст іонів металів, встановлені концентрації загального заліза здійснювалося фотометричним способом, іонів цинку – триметричним способом. На підставі отриманих результатів з урахуванням вхідної концентрації металу в пробі і вивищення сорбенту проводили розрахунок абсорбційної ємності матеріалу. Результатами визначення абсорбційних властивостей вхідної і модифікованої тирси по іонах заліза представлені на першому малюнку. Встановлено, що найкращим абсорбційним властивостями характеризуються відходи деревини, обробленої карбамідом. Гранична величина абсорбційної ємності даного зразка в діапазоні початкової концентрації заліза, що розглядається, становить 12,5 мг на грам. Ймовірно, це зумовлено утворенням на поверхні сорбенту реакційно здатних функціональних груп, карбоксильних аміногруп та інших. Термічна обробка тирси у дослідженому діапазоні вхідних концентрації іонів заліза в розчині також сприяє збільшенню абсорбційних властивостей відходів. Результати зазначених абсорбційних властивостей тирси по іонах цинку представлені на другому малюнку. Результати досліджень показують, що спостерігається різний ход абсорбційних залежностей для зразка, які розглядаються. Для вхідних зразків має місце швидке зростання абсорбційної ємності у діапазоні початкових концентрацій іонів цинку. Для інших зразків характерно плавне збільшення абсорбційної ємності в ширшому діапазоні початкових концентрацій металу в пробі для зразків, що зазнали термічної обробки та оброблених розчином карбамідом. Висновки. Результат дослідження свідчить про доцільність використання різних механізмів у процесах абсорбції іонів заліза та цинку зразками дерев'яних відходів. В результаті проведеного порівняльного аналізу зазначених вище сорбентів можна зробити висновок, що для вилучення іонів заліза з води доцільно застосовувати тирсу, оброблену розчином карбамідом. Для іонів цинку відходи деревини після термічної обробки. Отримані результати дозволяють рекомендувати використання дерев'яних відходів як сорбенту для очищення вод іонів важких металів після реагентного або електрохімічного очищення стічних вод гальванічних виробництв. Дякую вам за увагу!